Нищівні санкції чи Третя світова? Таке питання поставив американський президент Джо Байден після лютневого вторгнення Росії в Україну. Так почалося введення наймасштабніших санкцій в історії. За цей рік Євросоюз у координації з Америкою та іншими країнами Заходу ввів 10 пакетів обмежень. Ja, es ist eine schreckliche Zeitenwende. Катастрофічна зміна ери, але ті, хто думав, що європейці замруть за ці пеніні, очевидно помилились, і найбільше помилився російський президент. Першим ударом стало замороження більшої частини валютних резервів Російської Федерації, санкції проти фінансових установ і відключення великих російських банків від Свіфту. Це спровокувало паніку на тамтешніх ринках, вишукувавши простих росіян у черги до банкоматів. Не солодко було і заможним росіянам. Олігархам закрили доступ до рахунків на Заході, заарештовані яхти, конфісковані вілли. Звичний лоск лакшері життя осипався з російських багатіїв, мов застаріла штукатурка. Британська влада упродовж останніх років поступово вводила обмеження проти статків російських товстосумів, змушуючи їх, наприклад, пояснювати їх легальне походження. Утім, останній 2022 рік став рекордним. Лише за 4 місяці вдалося заморозити російських активів на понад 12 мільярдів фунтів. Компаніям по всьому світу заборонили продавати в Росію комп'ютерні чіпи та інші високоточні товари, потрібні для виробництва зброї. 10 санкційних пакетів підітнули ефективність російських підприємств, які виробляють зброю та транспорт. Євросоюз заборонив імпорт російського вугілля та золота, експорт у Росію товарів розкоші, закрив рота російським пропагандистам, зробив жорсткішою візову політику, відібравши в росіян золоті паспорти. За рік стало зрозуміло, санкції – це радше марафон на виснаження РФ, ніж миттєвий нокаут. Адже Росія намагається адаптуватися і вишукати лазівки санкційних лещат. Росія постійно намагається обійти санкції, щоб збільшити імпорт товарів, які можна використати для військових зусиль. І це потрібно усунути. Персональні санкції як Європа, так і Америка наклали на Володимира Путіна, Сергія Лаврова, Дмитра Медведєва та інших представників кремлівської верхівки. Санкційна війна проти Росії також оголила чимало проблем у одностайності країн Євросоюзу. І тут насамперед йдеться про Угорщину. Орбан особисто вступався за певних російських олігархів, вимагаючи викреслити їх із санкційного списку. А його міністри погрожували накласти вето на санкції, виторговуючи преференції. Ми не надсилаємо зброю Україні, ми також дуже обережні з грішми, бо Брюссель віддасть Україні кошти, на які ми маємо право. Гуманітарна підтримка Києва не означає, що ми повинні розірвати зв'язки з Росією, бо це суперечитиме нашим національним інтересам. Утім, Євросоюзу вдалося, хоч і не одразу, позбутися залежності від російських енергоносіїв. Першим під удар потрапив експорт газу. До нафти дійшли лише в шостому пакеті санкцій – у червні, з відтермінуванням у 2 етапи. Тож лише на початку лютого цього року набрала чинності заборона не тільки на російську нафту, а й на продукти нафтопереробки, такі як дизельне паливо. А в березні США планують переглянути встановлену світову планку з $60 за барель на російську морську нафту у бік зменшення. За подальші обмеження Україна обома руками. Санкції будуть вводитись і надалі, щоб нічого не залишилось від потенціалу російської агресії. Наші дипломати, вся держава працюють над тим, щоб розширити глобальні, зокрема, європейські санкції ще на російську атомну галузь, на Росатом, усіх, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терориста. Вже є відповідні кроки партнерів Сполучених Штатів, Британії. Очікуємо відповідних кроків від Європейського Союзу. І ці кроки обов'язково будуть, адже і через рік після масштабного вторгнення Росії країни Заходу так само палко переконують, що підтримуватимуть Україну до переможного кінця. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».